Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Супутникові знімки показують, що з території Білорусі російські окупанти можуть завдати ракетних ударів і задіяти ударні безпілотники. Вони знову накопичують сили для ударів. Ворог обстрілює населені пункти України з території Білорусі мінометами, ствольною і реактивною артилерією, танками. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та задіяння ударних БПЛА з території Республіки Білорусь, пише Генштаб. Підкреслимо, Росія активно застосовує по Києву та північних областях України дрони камікадзе, які завезла до Білорусі. Атаки здійснюються також із території Курської області РФ, повідомив в ефірі телемарафону речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. З Білорусі дрони літають вже давно. Щотиждень тому була інформація, що туди завезли кілька десятків дронів в камікадзе. Відтоді вони вже застосовуються активно із території Білорусі і з Курської області РФ. Звідти вони долітають до Київщини по руслу Дніпра, атакуючи і столицю, і інші північні області, уточнив він. ЗСУ вже попередили білоруську армію, що в першу чергу удари припадуть на аеродром, військову базу та стратегічний нафтопереробний завод. Чи хочуть вони побачити свою країну у вогні, як відповідь на агресію? Гомель, Зябровка, Лунінець, Брест. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк наголосив, що Білорусь уже давно перейшла червоні лінії, та зазначив, що після перемоги над Росією з білоруською владою буде окрема розмова. Нам терпець урвався 24 лютого, бо було зрозуміло, що росіяни йдуть з території Білорусі. У нас є ключовий ворог – це Росія з великою та потужною армією, яку треба поставити на місце, яка воює кількістю. У нас є ключове завдання – звільнити свої території та не втягнути в цю війну білоруську армію. Ми це відслідковуємо. Білорусь віддає свій повітряний простір російським літакам та дронам. Це відбувається від 24 лютого. Друге, РФ туди відправила певну кількість мобілізованих, невелику кількість, всього кілька тисяч. Паралельно з цим з Білорусі до Білгородської області відправлена важка артилерія та бронетехніка. Тобто Білорусь це віддає вже сьогодні, сказав Подоляк. Радник голови ОП зазначив, що українсько-білоруський кордон перебуває під пильною охороною, і там готові зустріти окупантів, якщо вони наважаться на новий наступ. Армія Білорусі не дуже потужна, десь до 15 тисяч військових, які є підготовленими. Додамо, що непідготовлених мобілізованих з РФ. Тобто це неповноцінна армія. Для чого сьогодні вся ця істерика? Для того, щоб ми відволікали свої боєздатні частини з інших напрямків, але ми це не робитимемо. Бо у нас і в Волинській, і в Рівненській, і в Чернігівській та Київській областях вже все готово, щоб їх зустрічати. Білорусь вже давно перейшла червоні лінії. Але для нас головний ворог – це РФ. Після війни ми робитимемо юридичні висновки щодо інших країн, пояснив Михайло Подоляк. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.